Статус визначено. Відтепер електросамокати та моноколеса вважаються повноцінними транспортними засобами. Відповідний закон підписав президент. Згідно документу, кермувальники цього легкого електричного транспорту вважаються водіями, а не пішоходами. Тож не мають права їздити тротуарами. Та чи працює закон і які реакції викликав у суспільстві? Наша Ксенія Симоненко розповість. Даша Мішонова – активна юзерка електросамокату. Коли їхній прокат набирав популярність, вона спробувала і залишилась у захваті. Тому 2 роки тому купила власний. Каже, ця покупка стала одним із найкращих рішень у її житті. Адже самокат дуже спростив та пришвидшив пересування по місту. Як зазначає Даша, на дорозі відчуває себе безпечно. Але від різних неприємних ситуацій ніхто не застрахований. Спочатку було трошки незручно на дорогах, саме на автомобільних. Я раніше каталася на велосипеді, воно було якось... Ти трошки більший на дорозі, тебе трошки більш видно. Зустрічала коментарі від водіїв, просто знайомих. Вони кажуть, ми вас не бачимо. Типу, вас не існує. Це не дуже добре в плані безпеки, але особисто я про це не турбуюся, бо я за свою безпеку відповідаю сама. Даша і до прийняття закону завжди їздила на дорогах. Для неї це ніколи не було проблемою, бо вона має водійські права і правила знає. Але що робити іншим кермувальникам електросамокатів, наразі офіційних заяв ще не було. Відомо, що очікуються деякі зміни у ПДР. Юристи вважають, що незабаром ситуація відрегулюється. До того ж, вони допускають, що електросамокати та моноколеса фактично будуть прирівняні законом до велосипедів. Закон поки що не передбачає ніяких обов'язків в реєстрації цих транспортних засобів, в отриманні якихось прав на керування ними. Це все доручено наразі Кабінету міністрів України. Вони повинні будуть внести зміни в правила дорожнього руху та упорядкувати рух саме цих транспортних засобів. Тож це, скажімо так, буде щось на кшталт з велосипедами. Проте статус електросамокатів та моноколес все ж визначений. А це означає, що в разі ДТП та порушень правил дорожнього руху до них буде застосовуватись таке ж законодавство, як і до усіх інших учасників дорожнього руху. На додачу, цей законопроект дає право ОСББ і обслуговуючим компаніям організовувати місця зарядки електротранспорту у дворах багатоповерхівок. Те, що сьогодні не було впорядковано взагалі, тобто не було зрозуміло, куди взагалі це підключати і так далі. А тепер, згідно до цього закону, в принципі, ОСББ може просити, щоб місто підключило, просити у міста право на підключення, підключатись там згідно до відповідних правил. Втім, у містян щодо цього закону різні настрої та думки. Хтось вважає, що кермувальникам електросамокатів не варто їздити на дорогах, бо це небезпечно як і для них самих, так і для водіїв авто. Інші ж думають, що безпека та спокій пішоходів значно важливіші. Вони їздять як шалені. Навколо ти йдеш і вони тупо тебе зажимають. Ну, не дуже приємно, коли ти йдеш тротуаром. Коли їдеш там трохи ближче до бордюру по проїжджій частині, то вони там сигналять, кричать щось у вікна, там, типу, там, заберись з матюками. Там, ну, все різне буває. На дорогах, мені здається, це небезпечно їздити на самокатах, бо не факт, що автомобілісти будуть адекватно ставитись як до повноцінних учасників руху, до самокатерів. І тому я думаю, що по дорогах краще не їздити. Закон офіційно прийнятий. Проте для кермувальників електросамокатів та моноколес на даний момент це нічого не змінює. Вони й досі катаються тротуарами. Чи каратимуть їх в майбутньому, то чи взагалі нестимуть вони хоча б якусь відповідальність, має показати час. Ксенія Семененко, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».